Вітаю вас, мої рідненькі хлопці і дівчатка. Вітаю тебе, моя рідна, моя нескорена ненька Україна. Бачите, 10 хвилин на 3 годину. Я вже прийшла, давненько пообідала і зараз вам розкажу, покажу, де була і що купила. Погода хороша, така то сонячна, то зайде сонечко, 19 градусів, хороша погода, так погулялась, хорошо. Зутра, сьогодні у нас усім той мебельний з 11 і в Сканці, ті що то всякі магазини, МЧМДМ, Ліндекс, Капахал, вони з 11. Ну, думаю, пів 11 піду з дому, зайду сюди к нам в салі, здавала бутилочки, купляла собі водичку, ту ж газовану. І тоді так прямо і піду туди. Угу. Бутилки здала, дивлюся, той лоток, ну, такий коробок здоровий. От, дуже багато фруктонези і овочів. От, у нас, знаєте, як продають? Оце, ага, вже по 65 написали, бачите, 65 центів за кіло. Було раніше 60, ну це теж хороша ціна. Оце як срок годності підходить, і вони вже тоді оце усі, всі фруктонези, усі оці, овочі, фрукти ставлять оце по малесеньким цінам. І я оце собі все набрала. Зараз покажу. Оце такі персики, такі плоскі персики. 35 центів. 35 центів. Отак. Зараз ножички візьму, розріжу целофан, покажу, які вони там є. Ну, дивіться, які красиві, да? Оце на 35 центів купила. На 35 центів. Далі. Отаку одного синього купила. На 23 цента. Тоді ось цілий пакет, тут кіло 100 написано, кіло 100 на 66 центів ті бурячки. Тоді ківі, тут 540 грам на 35 центів. Зараз розріжу і вам і ківі покажу. Я якось ківі не дуже, ну за такі гроші поїм. Бачите, які хороші ківі. От. Тоді далі, це у нас ті 64 цента, поштикіло, персики, такі обичні персики. Зараз розріжу, я ж буду вилажувати, бачите, в мене пуста, зовсім пуста в мене фруктонежниця. О, ви бачите, да? Які хороші персики. Далі взяла дві упаковочки цибульки молоденької. На 10 центів і тут на 10 центів. Ну, чого ж не взяти, да? Я борщ варила собі учора. От, і думаю, треба купити цибульки. В п'ятницю пішла сюди в салі. Він оцей один пучок стоїть євро 89, а зараз 10 центів. Так я й не купила. Я купила дві такі маленькі цибулинки. Вони свіжі цього року вже, але не таку, ну, зелену. А це одварю. Крашенки в мене є. Цибульку оцю поріжу, сиру потру, сметани і майонеза. Такий буде салат. А тоді далі ще що? Оце той синій оцей. Отак жопку одріжу, так потикаю у духовку. І отакі величенькі ті бурячки отак потикаю, помию, так потикаю теж в духовку. І штучки дві картоплі так теж потикаю і в духовку. Це в мене буде вечеря така. О. А тоді оцей синій, оце я таку цибульку так розрізаю, ці зелені листики. На так тоненько-тоненько ріжу її із синім оцим, підсолила, трошки підперчила.
Олійка в мене хороша є, олійка італійська із олівів. Заправила такий салат. А бурячки отакі, отак теж я помию їх. Тоді буду почищу, на тюрочку потру. Добавлю трошечки цибульки або часничку. У мене зубочок є, там положу часничку. Добавлю ложку сметани, і такий буде теж салат. Оце таке накупила. Усе, за все, про все заплатила 2 євро 25 центів. Отак. Отак от я так скупилася. Ну що, що не скупиться, да? А ой, а там ще було багато. Там і огірки були. Здоровий такий пакет. Наскільки? На пошти на євро. Це значить там півтора кіла огірки. Ну мені не треба, в мене є мої огірки. Тоді що там, капуста була. Якби була така зелена капуста, ну, обична, да, я б взяла. А то така, ото, як воно називається, ну, салатна ото капуста, що в салат ото класти, вона мені не треба. Тоді що ще, перці були, красні перці, тоді таку лоточку, такі довгенькі перці. Вони непогані, але я їх не люблю. Тоді такий обичний перець, тоді, що там ще були... А ананас був. Ну, коротше, там ще можна було брати і брати, але воно мені не треба. Я взяла тільки те, що мені треба. Тоді ж думаю, ну що ж, я, воно ж важке. Я однесла його додому, оставила вдома і пішла далі у той у сканці. Зайшла в мебільний, там нічого не було. Пішла в сканці. В сканці теж нічого не було. Ось купила 5 шоколадок, заплатила за 5 штук 9,50. Це такий обичний молочний шоколад. Він у нас, бачите, до 9.04.24 року. 5 штук. Як у відпуск поїду, на зимні канікули повезу. І оце купила на 70 центів. На 70 центів. Воно було по 50% скидка. От. Це такі зернятка. Зернятка квітів. Отаких, отаких і отаких. У моєї ж Анічки, вони ж у своєму домі живуть, у них котедж. От, Павлик дуже вхажує за туї у них, за туями, там їх підрізає, все підчищає, те, що жовтеньке обрізає, і траву косе. Це його робота. А Аніна робота – це квіти. В неї так багато квітів. В неї такі пітуні. О, якби ви бачили, там такі здоровенні пітуні. І розові, рожеві, і білі, і такі віолетового кольору. Тоді такі є квіти, отакі здорові, називається кручений панич. Голубого такого кольору, вони тільки на вечір розпускаються. У них така віранда красива, накрита, вона дерев'яна, такий заборчик такий дерев'яний. Так, зроблено красиво. От. І оце по цьому заборчику по дерев'яному воно в'ється і тільки увечері розпускається. Анічка каже, воно так пахне, що прямо спасу немає. Пробачте, от так. Ну і там і всякі такі, як ото ромашки, хризантеми, георгіни. Вона дуже цим займається, дуже. Їй дуже це сподобається, в неї вони так хорошо ростуть. І я оце... Їй оце покажу, як вона скаже, купи ще якихось зерняток. Там багато всяких. Такі меленькі, голубенькі були. Тоді отакі якісь ще такі покручені, красиві. От. Я друге, її сьогодні нема, вона поїхала до батька на пасіку допомагати там. Ну, там люди качають мед, а тоді він там на пасіки буде оставатися. А забрати бидон меду додому. От. А воно далеченько, воно кілометрів 60, вона казала, одних. От. Так, і там, каже, погана связь. Вона утром, як виїжджала, то написала, що як приїду вже додому, тоді вже вам всім відпишуся. Так я й не стала посилати. А в следующий раз, як я піду, я їй пофотографірую все, що є, і які вона скаже, я ті їй і покупляю. Я думаю, що вони хорошо. Тут не багато зерняток, але вони тут є. Зернятка такі. Такі зернятка. Тут так зовсім маленькі. Маленькі такі зерняточка. Скільки тут. Вони проростають. Ростуть 50-60 сантиметрів. От, і проростатимуть від 10 до 20 днів.
А ці скільки? Ці від 14 до 20 днів і ростуть від 20, а 1-2 метра. Отакі справи. Так що, оце я вам все показала, розказала. Бувайте здорові, бувайте щасливі, тримайся. Моя мила, моя нескорена, ненька Україна. Пока-пока.